ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Менше 300 нових випадків коронавірусу в Україні, з них 30 у Запорізькій області зафіксували минулої доби. В країні вже проведено понад 2 мільйони щеплень, в нашому регіоні майже 60 тисяч. Причому більше 10 тисяч осіб завершили вакцинацію. А минулими вихідними медики мобільної групи щепили 108 працівників Запорізької облдержадміністрації. Хто далі на черзі та коли почнуть діяти масові пункти вакцинації? Анастасія Халецька дізнавалась. Більше сотні працівників Запорізької облдержадміністрації вихідними виявили бажання зробити щеплення від коронавірусу. Медики мобільної групи проводили вакцинацію на місці препаратом Pfizer. На сьогодні заплановано 108 щеплень для працівників державної адміністрації. Це не вся частка наших працівників. Далі ми будемо проводити в подальшому, нарощувати цей темп саме для цієї категорії. В облдержадміністрації кажуть, зараз почали вакцинувати саме посадовців відповідно до так званої дорожньої карти вакцинації. І саме ці працівники зараз потрапляють так званого до третього етапу, і вони проходять відповідну вакцинацію. При цьому ми не зменшуємо темпи, що стосується перших двох етапів. Продовжується вакцинація і як медичних працівників, які не пройшли раніше вакцинацію, але виявили бажання. Продовжується вакцинація і освітян, відповідних працівників ДСНС, МВД і так далі. Співробітники, які вирішили вакцинуватись, кажуть, для них це важливо насамперед тому, що їхня робота пов'язана з постійним спілкуванням з людьми. В процесі своєї роботи я зустрічаюся з багатьма людьми, і щоб не наражати їх на небезпеку себе та своїх рідних, я дуже хотів потрапити на вакцинацію. Почуваю себе добре, було зовсім не боляче. В області, стверджують посадовці, планують розширити категорії, які матимуть можливість отримати щеплення. Це перш за все люди, які зареєструвались на вакцинацію через портал «Дія». Зараз задача основна – це проведення більш масового щеплення з більшою доступністю, бо вакцина в Україні є, вона надходить за різними джерелами, як це за кошти державного бюджету, так і за програмою COVAX. Вакцина буде постійно надходити, і обсяги цієї вакцини є достатні. Ми проводимо як первинне щеплення, так і вже у нас досить багато людей закінчили вакцинацію, вони отримали друге щеплення. Для того, аби реалізувати плани, наразі вирішуються питання з відкриттям масових пунктів вакцинації населення у Запоріжжі та області. Заплановано відкриття масових пунктів вакцинації, перш за все це по місту Запоріжжя. Відповідно розроблений план з Департаментом охорони здоров'я Запорізької міської ради. Я думаю, що на наступному тижні ці пункти вже почнуть працювати. Також запропоновано і містам нашим власного значення, таким як Мелітополь та Бердянськ, розглянути можливість і відкрити відповідні пункти щеплення. Анастасія Халецька, Дмитро Сахно, ТВ5. Безпечний відпочинок і законний бізнес. З початком курортного сезону фахівці податкової служби у Запорізькій області проводять роз'яснювальні та перевірочні заходи серед учасників торгівлі на Азовському узбережжі. І кажуть, перші висновки оптимістичні. Відповідальність у дотриманні правил ведення бізнесу серед підприємців помітно зростає. Підприємцями активніше отримуються ліцензії на право торгівлі алкогольними та табачними виробами. Так, тільки за останній місяць було придбано більше 350 ліцензій. Зараз на узбережжі приблизно 1050 ліцензій придбано підприємцями. Також зазначу, що відбулося зростання на 9% місцевого акцизного податку, також на 41%. Соток зрос виторг, які проводяться через касові апарати. Це приблизно плюсом 680 мільйонів. Разом із тим почастішали випадки шантажу від аферистів. В обмін на гроші зловмисники пропонують від імені податківця звільнити підприємців від перевірки. Фахівці закликають повідомляти про аферистів у правоохоронні органи і нагадують, що за нелегальну торгівлю передбачені штрафи. Так, за результатами останніх перевірок було зафіксовано 165 порушень.
Основні порушення – це безліцензійна торгівля алкогольними та табачними виробами, це торгівля тютюновими виробами без наявності марок акцизного збору, це непроведення розрахунків через зареєстровані касові апарати. Застосовано було штрафних санкцій більше на 1,2 мільйона гривень. Особливо хочу зазначити, що усі контрольно-перевірочні заходи проводяться з обов'язковою відеофіксацією на нагрудної камери. Ми це робимо свідомо для того, щоб уникнути можливих провокацій або зловживання службовим становищем. Робота очисних споруд, кількість викидів у зовнішнє середовище перевіряє комісія з питань екології Запорізької обласної ради. Із рейдами фахівці приїздять до підприємств регіону. Зокрема, дізнаються, як відбувається технологічна та екологічна модернізація потужностей виробництва. Нещодавно завітали на український графіт. Разом із ними на підприємстві були й мої колеги. Утилізаційна котельня. Саме тут нейтралізують частину шкідливих викидів, які утворюються на заводі «Український графіт». Проводиться знезаражування газів, а також виробляється пара, необхідна для виробництва. Вредні – це СО, це раз. Второе – це літучі, які виділяються при процесі прокалювання. Вот, которые здесь же дожигаются. Дальше, учитывая, что прокаливается сырье, это угольный материал, соответственно, это угольная пыль разной фракции, которая тоже частично догорает, и оставшаяся часть полностью улавливается на рукавных фильтрах. Рукавні фільтри входять до єдиної системи котельної, яку збудували в 2011 році. Тож відключити очисне обладнання не можна, кажуть на підприємстві, та запевняють, подібна система працює і на інших джерелах викидів. У нас в разрешении существуют основные источники выбросов. Вот одним из этих основных источников выбросов является труба за прокалочными печами, за которыми для очистки установлена вот та утилизационная котельная, на которой мы находимся. Дані щодо роботи обладнання відображаються у диспетчерській. На екрані можна побачити і обсяги викидів. У майбутньому доступ до цієї інформації планують відкрити. Ми зараз знаходимося в стані модернізації сайту підприємства. І після його завершення результати роботи цієї системи будуть викладатися і на інтернет в свободному доступі. У складі обласної комісії, яка перевіряє роботу заводу, науковці, екологи, депутати та посадовці. Кажуть, онлайн-моніторинг викидів стимулює підприємців забезпечувати стабільну роботу очисного обладнання. Бо ж ці дані завжди можна перевірити у відкритому доступі. Існує така проблема, що дуже важко виокремити, які саме викиди з якого заводу з'являються, тому що в залежності від розлив вітрів вони змішуються. Я була на підприємстві «Запоріжсталь», бачила, що саме у них є ця відкрита інформація, їхній сайт ми проглядали цю інформацію разом із студентами, бачили, що ця онлайн-система там дійсно функціонує. Але всі інші підприємства, ми сподіваємося, що в подальшому об'єднаються в таку асоціацію в цих, хто піклується про здоров'я нашого населення. Наступна зупинка – цех повздовжної графітації. Тут виробляють заготовки для графітованих електродів, які використовуються у металургійному виробництві. Для того, чтобы получить графитированный электрод, необходимо получить материал, подобный графиту. То бишь у него должна быть кристаллическая решетка, графитоподобная. Вот для того, чтобы это сделать, необходимо матеріал нагріти до дуже високої температури. При роботі із високими температурами виділяється оксид вуглецю. За великою концентрацією повітря він подразнює верхні дихальні шляхи. На «Укрграфіті» стверджують, за 2 роки кількість викидів оксиду вуглецю скоротилася у 3,5 рази і тепер відповідає законодавчим нормам. До речі, «Український графіт» – одне з підприємств Запоріжжя, яке підписало із міськрадою меморандум про зниження обсягу викидів. Посадовці зазначають, обіцяні роботи продовжують виконуватись. Ми сподіваємося, що найближчим часом, найближчі 5 років, підприємство виконає ще достатній перелік заходів щодо скорочення викидів, щоб досягти або мінімізувати викиди забруднюючих речовин від підприємства в атмосферне повітря. Посадовці запевняють, завдяки екологізації виробництва вплив «Укрграфіту» на довкілля поступово зменшується. Це підприємство – одне з великих забруднювачів міста Запоріжжя та Запорізької області, але на сьогодні ми бачимо, що
здійснюються заходи, і підприємство здійснює реконструкцію, підприємство розвивається. Приємно вражений тим, що ми сьогодні побачили. Оновлення потужностей – питання з подекуди захмарною вартістю. Тож досягти позитивного ефекту в модернізації українського графіту вдається завдяки кредитним коштам. Ми пішли по путі такого європейського розвитку. Ми отримали кредит Європейського банку реконструкції і розвитку. Кредитна лінія у нас існує і сьогодні. Ми будемо будувати новий цех графітації. Закроємо старий часон. И дополнительно подписали на этой неделе контракт на строительство печей повторного обжига. Эта тема потянет примерно 35 миллионов евро. На будівництво знадобиться близько 3 років. Разом з цим на підприємстві намагатимуться оновити й інші, менш вартісні об'єкти. Голова екологічної комісії зізнається, побачене тут йому сподобалось. Бо шлях, який обрало для себе підприємство, має значно знизити вплив на навколишнє середовище Запорізького регіону. В спілкуванні з директоратом, з начальниками цехів викликає те питання, що держава все ж таки закручує гайки. Податки, збори ростуть і фактично за власний кошт підприємство вишукує ці кошти на екомодернізацію. Тому, на нашу думку, і це підтвердило спілкування, це повинна бути дорога з двостороннім рухом, дорога між владою та підприємством, щоб влада йшла на зустріч. Це і політика протекціонізму, і зменшені податки та збори та інші пільги. Тетяна Кучеренко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Громадська спілка «Зелений центр Метінвест» влаштовує для тисячі маленьких запоріжців цікаві ігри у пришкільних таборах. Естафети, веселі старти та конкурс малюнків. Долучитися до розваг можуть учні перших четвертих класів. Такий захід є «День з зеленим центром». Такий захід ми проведемо у 15 шкіл міста Запоріжжя. Це дуже символічне число, тому що нещодавно виповнилось 15 років Метінвесту. Ось тому у 15 школах ми проведемо розважальні ігри, естафети та конкурси малюнків. Кожна дитина отримає від нас подарунки, враження, фотографії. Ну, тобто за цим форматом всі вже дуже скучили. Під час розваг ніхто не лишився без уваги. Подібний формат прийшовся до душі і школярам. Сьогодні грали в естафету, а потім, ну, так передавати зверху, і все, це, типу, так, значить. Ну, і як, тобі подобається? Да, нравится. У нас буде така прикольна традиція. Щоб виграти сладості, щоб отримати сладості, треба їх просто виграти. Яке серце у лікаря? Виставка із такою назвою відкрилась в поліклініці Бердянського морського торговельного порту. Приурочена вона до Дня медичного працівника України. В експозиції представлені фотографії та документи, які охоплюють період з початку минулого століття до сьогодні. Історія Бердянського морського порту почалася у 1830 році. Трохи пізніше для медичного обслуговування моряків та докерів з'явилась амбулаторія. А під час російсько-турецької війни у Бердянську навіть планували розгорнути військовий шпиталь. Та цьому завадила якість доріг, які вели до курортного міста. Ніколай Пирогов, знаменитий врач, і планував на базі Бердянська зробити госпітальну базу. Це говорить про розвитку здравоохранення в нашому місті в той період часу, період Кримської війни. Наша звична болезнь – ґрунтові дороги, які вони, звісно, зіграли такую роль не очень хорошую, потому что тогда уже госпиталя были размещены по тракту, вот по тракту Харьков-Симферополь, если не ошибаюсь. На одному зі стендів фото 1905 року, на якому можна побачити, як саме виглядало приміщення, де вели прийом лікарі морського порту. Але таких старих світлин дуже мало. Більшість експонатів – фотографії 60-х, 80-х років минулого століття. Герої знімків – це працівники відомчої поліклініки, які надавали та продовжують надавати медичні послуги морякам і докерам. Коли побачив фотографії, документи, я зрозумів, що я на правильному пути, і результат буде. От я думаю, що от ця виставка, спочатку один стенд, потім смотрю два, потім смотрю, ще треба додати. А зараз, я думаю, після виставки ще будуть поповнятися. Ну, це головна, мабуть, задача – поповнення і розказувати о людях, які не одно десятиліття працювали.
Дивіться документальний фільм «Живе багатство України» далі на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра. Увесь побачимося 17-й годині.